Слава Богу, брати і сестри, що маємо ще добрий час сьогодні, маємо таку прекрасну можливість, щоб разом зібратися і прославити ім'я живого Бога. Слава Богу! Ми вже сьогодні чули, нас, брати і сестри, об'єднала, зріднила кров Ісуса Христа. Він, як ми знаємо, залишив славу Отця Небесного і прийшов на землю, щоб спасти кожного із нас, щоб стати особистим спасителем для кожного із нас. І перед молитвою, брати і сестри, будуть читати Слово Господнє. Перше місце – це книга «Буття», 6 розділ, з 13 віршка, читаю такі слова. «І промовив Господь до Ноя, прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх із землі. Зроби собі ковчега з дерева гофер, з перегородками зробиш ковчега, і смолою осмолиш його із середини та із надвору». До цього місця. Інше місце читаю. Євангелія від Івана, 2 розділ з 1 віршка. «А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській, і була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до Нього: не мають вина. Ісус же відказує їй: що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя. А мати Його до слуг каже: зробіть усе те, що Він вам скаже. Було тут 6 кам'яних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по 2 чи по 3 вміщали. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини, і їх поналивали вщерть. І Він каже до них: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости. І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали, то староста кличе тоді молодого та й каже йому: кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше, а ти добре вино аж досі зберіг. Інше місце ще зачитаю. Це будуть дії святих апостолів. 8 розділ з 26 віршка читаю такі слова. «А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: устань та на південь іди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається. Порожня вона. І вставши, пішов він, і ось муж етіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись, вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: підійди та й пристань до цього повозу».
До цього місця. Слава Богу, брати і сестри. Ми дуже добре знаємо ці всі місця, Слово Господнє, оці історії. Я тільки, знаєте, хочу нагадати нам про ось ці місця. Брати і сестри, перше місце я зачитав про Божого чоловіка Ноя. Написано в Слові Господньому, що Господь сказав ось цьому чоловікові, що ти збудуй ковчега, тому що люди всі зіпсулись. І Господнє бажання було винищити всіх людей, все живе, що є на планеті. Але Господь наказав ось цьому чоловіку, який був вірний для Господа, що він збудував ось цей ковчег. Сказав, з чого збудувати, розміри, які мають бути, і як це все зробити. І ми добре всі знаємо ось цю історію, що ось цей чоловік, він зробив по слову Господньому, так, як йому Господь наказав. Так, як Господь сказав йому, так він зробив, нічого не упустив. І спасся ось цей чоловік, і вся його родина, і все, що Господь наказав. Слава Богу, брати і сестри. Інше місце я зачитав, брати і сестри, весілля в Кані Галілейській. Слово Боже говорить, що на ось цьому весіллі була мати Ісусова, і був також запрошений Ісус і учні Його. Брати і сестри, написано в Слові Господньому, що Ісус Христос сказав, що ще не прийшов, не настав мій час. Він сказав до своєї матері, каже, що тобі до того, жона, ще не настав мій час. Але написано, що сказала мати Ісуса Христа до слуг, що зробіть те, що Він вам накаже. І те, що наказав Господь, вони зробили. За що слава Богу, брати і сестри, тому що є результат, і Господь вірний і сильний. Інше місце Слово Господнє зачитав, брати і сестри, коли ось цей апостол Пилип, в Слові Господньому написано, що Господь Духом Святим каже до ось цього чоловіка, що йди на ось ту безлюдну дорогу. Можна подумати, брати і сестри, кожен із нас, ми могли б сказати, що Господи, чому йти на ту дорогу, де яка є пустиннею, по якій ніхто, можливо, не їздить, ніхто не ходить, але Господь веде іменно на ту дорогу, і Господь ось там робить свою працю. Брати і сестри, я хочу сказати сьогодні, що наш Господь Ісус Христос, Він і тоді, і сьогодні Він є сильний. Він не помінявся. Він любить кожного із нас. Він пролив кров свою святу за наші гріхи, щоб ми мали спасіння, щоб стати спасителем особистим для кожного із нас. Нам, брати і сестри, потрібно зустрітися з Ісусом Христом кожному в нашому житті. Пам'ятаєте, коли Закхей мав зустріч з Ісусом Христом? Його таке бажання зародилося, він хотів побачити Ісуса, він хотів зустріти Ісуса. І він робив ось ці перші кроки, він йшов йому на зустріч. Він навіть написано, заліз на осте дерево, щоб побачити Ісуса. Але Господь, брати і сестри, знав його бажання, знав його наміри. І він вийшов йому на зустріч, він прийшов в дім його, і була велика переміна. Тому, брати і сестри, сьогодні Господь сильний, щоб нас зберегти від потопу, щоб нас зберегти, знаєте, від гріха, який сьогодні є в цьому світі. Господь сильний, брати і сестри, Господь сильний нас сьогодні використати, там, де ми навіть не можемо подумати, як нам проповідувати, як нам говорити, як нам засвідчити ось цій людині, але Господь, Він є сильний, Він з неможливого зробить велике. І знаєте, брати і сестри, Ісус Христос, Він сьогодні сильний, щоб зробити з води вино. Він сильний, щоб сьогодні уздоровити наші рани, щоб загоїти наші душевні рани, щоб загоїти наші, знаєте, фізичні недуги. Ісус Христос, Він є сильний, так як тоді, так і сьогодні. За що слава нашому Богу, брати і сестри. Він достойний слави і хвали. І в цій молитві ми подякуємо Богові, що Він є нашим Господом, і що Він нам відкрився, і що ми пізнали Його, і що Він нас сьогодні спас від наших гріхів. І хай Господь благословить це служіння. Йому слава навіки. Амінь. Славу, славу, славу.
Алілуя! Слава Тобі на небі! Слава на землі! Слава! Народився, навколо краса, ніч така тиха, ясна, прозора, ніч, що людям усім принесла відкуплення від смутку і горя. Зорі ясно у небі всміхались, місяць тихо на землю дивився, ангели пісню небесну співали, радуйтесь, люди, вам спас народився. Радуйтесь, грішні, співайте, моліться, Бог свого Сина на землю послав. Син Божий в яслах лежить, подивіться, великий наш Бог таким близький нам став. Чи він знав, що життя готувало, і для чого він світ народився? Знала мати, і з болем дитя пригортала, сину мій, сину, поглянь на цей світ, подивись. Чи знав, що він з простими рибаками піде й научить цілий світ, що він своїми добрими руками віддасться смерті, не вчинивши гріх? Не знала мати про усі страждання, про гіркі сльози в Гефсиманському саду, про страх, самотність та вагання, та він все знав. Промовив, ось іду, ось дорога, Голгофа видніє, хрест тяжкий я на нього кладу, застилає під очі, і світ весь чорніє, а Христос промовляє, і на це я піду. Він все знав, відчував зраду друга, бачив біль і гіркоту, тяжкі муки, перед ним пролягла вкрита кров'ю дорога, він побачив пробиті свої святі руки. І самотність у світі, де мали б любити, мої діти, за вас я життя все кладу. Та не чують, жорстокі, лиш хочуть убити, але все ж він промовив, ось іду. Я дивлюся у ясля, та маленька дитина, що вже знає про муки свої і біду. І звучить дивний голос Господнього Сина. Я люблю вас, і ось я іду. Амінь. Кожний год ми холодним зимнім днем назідаємося світлим Рождеством. Безгранична любов Его для всех.
пчоли серця грів. На душе заповняє тьму світлая звезда. В этот праздник святого Рождества растем, чтобы очистить от всякого зла людские сердца земного греха. Иди поклонись, он меняет сердца, всю жизнь отдай, он рожден для тебя. Нам Спаситель надежду подарил, приходом в этот мир подарил утешение, жизни благодать. Будем Бога за милость прославлять, пусть об этом узнает вся земля. Царя. Будем жизнью своей светить, словно та звезда. Ночь рождения Господа Христа. Рождем, чтобы очистить от всякого зла людские сердца. Приди, поклонись, он меняет сердца, всю жизнь отдай, он рожден для тебя. Слава Богу. Слава Ісусу Христу! Безсумнівно, велика таємниця, хто в тілі народився. Наш Ісус Христос прийшов у цей світ, і тема нашої молоді сьогодні – про народження Господа нашого Ісуса Христа. Я також хотів би деякими місцями Божого Слова поділитись для нашого збудування, чому народився наш Ісус Христос. Я зачитаю для початку два місця Божого Слова. Перше місце – Євангелія від Івана, 14 розділ, я зачитаю три вірші. «А куди я йду, дорогу ви знаєте?» Говорить до нього Хома. «Ми не знаємо, Господи, куди йдеш? Як же можемо знати дорогу?» Промовляє до нього Ісус. «Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». І друге місце, апостол Павло в Післанні до Галатів, 4 розділ, я зачитаю 4 і 5 вірш. «Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли». Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина. І особливо в ці дні нам прочитувалось, нам багато читалось за народження Господа нашого Ісуса Христа. І я думаю, особливо ці роки, як 17-й рік, останній місяць 25-го, ми мали можливість згадувати про народження нашого Господа Ісуса Христа. Як і в ці дні, ми згадували також і в цьому році про народження Ісуса Христа. І я думаю, як добре, коли ми все життя згадуємо, що наш Ісус Христос народився, щоб спасти мене. І основна ціль приходу народження була Господа, щоб спасти. Коли Христос прийшов, євангелист Іван пише,
що прийшов до своїх, а свої не прийняли. Але тим, хто прийняли, дав владу називатися дітьми Божими, хто увірував у Нього. Христос прийшов до своїх, але свої Його не прийняли. Ми читаємо, і це дізнаємось змість Божого Слова. Ісус Христос прийшов з певною ціллю на землю, але багато не зрозуміли цієї основної цілі приходу Господа Ісуса Христа на землю. Даже самі учні, коли ми читаємо, вони не до кінця розуміли, чому Ісус Христос прийшов на землю. Вони думали, що Христос восяде, Давидове царство возглавить. Ісус Христос збавить від ярма римлян, дасть волю. Але цього Ісус Христос не робив. Багато рахували, явився великий пророк в Ізраїлі. Він благословляє хліб і рибу, і багато безліч люду могли наїстися. Багато приходили з нуждами, потребами. Ісус Христос вирішував ті проблеми. Ісус Христос ісціляв. Христос являв милосердя. Він воскрешав. І багатьом людям подобалось це. Але багато хто не розумів самого основного приходу нашого Господа Ісуса Христа. Так і сьогодні багато людей трапляються великі переживання, великі проблеми в житті. І часто люди приходять до церкви з певними нуждами, потребами, щоб помолилися, щоб Бог явив милість, Бог явив милосердя. Але їм Ісус потрібний для того, щоб вирішити певну проблему. Але найосновніше, найголовніше, як добре, що я і кожен з нас тут сидячий, що ми зрозуміли, що найосновніша ціль народження Господа Ісуса Христа у плані спасіння було. Він прийшов, щоб спасти те, що загинуло. Він прийшов у цей світ, щоб ми мали життя і мали з достатком. І Біблія говорить, що нема іншого імені під небом, яким належало б людям спастись, але ім'я Ісус Христос. Тільки іменем Господа Ісуса Христа спасаємось ми. Спасіння через Ісуса Христа, через кров Його. І вона сьогодні має силу очистити кожного приходящого до Нього. І кожен, хто приходить, він не вижене геть, каже Писання. Кожен, хто визнає свої провини, кров Христа має силу омити, очистити, дати прощення, дати свободу, дати радість, дати мир у кожне серце. Хай благословить нас Господь, щоб ми в нашому житті розуміли, що наш Ісус Христос прийшов і дав нам спасіння. І як важливо, я думаю, ми, кожен з нас, ми молимося кожний день у нашому житті. І ми також не раз просимо за те, за інше, за наших дітей, за наші нужди, наші потреби. Але як важливо наряду з тим, ніколи не забути дякувати нашого Господа, що Він є нашим Спасителем. Ісус народився, бо полюбив нас. Іоанн апостол пише Євангеліє Івана 3:16. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб всякий віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. В Післанні своєму Іван писав: не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Не в тому любов, що ми Бога полюбили, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Він народився, щоб дати радість. Ангели звіщали там над Вифлеємськими полями велику радість, яка буде всім людям. І та радість від Вифлеєму розповсюдилась по всьому світі,
та радість народження Ісуса Христа, вона прийшла у наше життя. І як добре, коли ми в нашому житті радіємо нашим Господом Ісусом Христом. Апостол Павло, який зустрівся з Господом Ісусом Христом, він писав листи і казав: завжди радійте. Апостол Павло був сповнений радістю спасіння, яке дарував Ісус Христос, переповнений. І він іншим церквам говорив, щоб вони раділи. Тому радіймо, що ми є спасені. Радіймо, що наші гріхи прощені. Радіймо у тому, що джерелом радості є наш сам Ісус Христос. І Ісус Христос народився, щоб нас примирити з Богом. Те, що перші люди втратили єднання з живим Богом, був розірваний зв'язок. І щоб полагодити, щоб я зачитував місце Божого Слова, де Іван, пишучи 14 розділ, у 6 вірші, друга половина вірша: «До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус Христос, Писання каже, що Він наш мир, і Христом примирив нас з Богом. Він наш мир. Він налагодив той зв'язок з Отцем Небесним. І в своєму післанні апостол Петро після вознесіння Господа Ісуса Христа уже писав післання до церков, і він говорив: «Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога». Ісус Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога. Щоб ми в Ісусі Христі мали вічне життя. Ми мали надію, що ми будемо з нашим Богом. І Іоанн в об'явленні писав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з нами». Там, у вічності, ми будемо з нашим Господом Ісусом Христом. Бог подбав про нас, про наше майбутнє, щоб воно було прекрасне з нашим Ісусом Христом. Хай благословить нас Господь, щоб радість Різдва, вона завжди, впродовж кожного дня в нашому житті, ми раділи і втішались, і радість Різдва була в наших серцях постійно. Хай Боже ім'я буде звеличено, прославлено. Амінь. Веселіться небеса, вигукуйте землі глибини, шуміть ви гори і ліса, бо відкрився людям сині, шуміть ви гори і ліса. Співаймо, друзі всі!
пісенці голоса. По всій землі несуться, і всі пісенці голоса. Сегодня христиане изменились. Ничто не радует, жить трудно, тяжело. К мирскому быту как-то приобщились, и на служение светское лицо. Печать уныния, маска равнодушия, причины, чтоб собрание пропускать. Общение по группам разве нужно в чужую жизнь с вопросами вникать? Над братом и сестрою насмеяться сегодня христиане мастера. Забыв о простоте превозносясь, мы катимся неведомо куда. Мы стали грубыми, ехидными и злыми, нам нравится судить и клеветать. Давным-давно мы с вами позабыли, что значит жизнь за Бога отдавать. Еще живут те старцы и старицы, кто рассказать готов о той цене, заплаченной однажды голубицей, чтобы свободу даровать тебе и мне. О, если бы страдальцы за Иисуса увидели б сегодня наш народ, нам стыдно стало бы, боюсь я, как много попрано и позабыто. Но ведь живет история народа в союзе том, кто нерушимым себя звал, распавшийся во прах потом, но все же враг свою руку дерзостно поднял. Не рассчитал тех ран тогда нароком, что не с простым народом воевал. На избранных, святых, особых враг свою руку дерзостно поднял. И хочется сегодня нам напомнить, как свободу церкви подарил. Пусть ныне наше сердце вспомнит о тех, кто кровь свою не зря пролил. Не для того ведь жены оставались одни с детьми, без мужа и без сил, чтобы сестер сегодня, как ни странно, молитве материнской гаснул пыл. Не для того сестра в подвале мрачном терпела пытки, шутки и плевки, чтоб молодые ныне христианки с мирской девицей стали бы равны. Не для того и дети умирали от холода и голода дрожа, чтоб наше чадо вовсе и не знало, что каждой крошечке есть своя цена. Не для того по тюрьмам братья гнили, чтобы сегодня сладкая свобода служила отступлением народа. Не для того молиться запрещали, а силе Божьей атеисты знали, чтобы сегодня на молитвах спали и рты свои почти не открывали. Не для того бойцов в Сибирь ссылали, мороз под 50 плетями гнали, чтобы сегодня в шубах и перчатках в собрании нам было бы не сладко. Не для того расстрелы на рассвете и срок длиною ровно в 25, чтобы сегодня просто ты стыдился коллегам, близким о Христе сказать. Не для того в мучениях воспевали и в тюрьмах гимны чудные неслись, чтобы хористы ныне и не знали, что спевка есть и песни, чтоб плелись. Не для того ведь слово отбирали и песенников было не найти, чтоб наши дети ныне рисовали и эти книги рвали на куски. Не для того вечерью опасались и тайно проводили от людей, чтоб мы служением сим пренебрегали, и было множество пустых скамей. Не для того потоки слез пролиты, их не вместит, наверное, океан, чтобы сегодня были мы сухими, пусты к молитве, словно барабан. Не для того имели связи с небом, молитвами проложен был канал, чтобы сегодня в интернете погрязли, уткнувшись в них и стар, и мал. Не для того ведь тайно собирались и были рады каждому вполне, чтобы сегодня вовсе не общались, противен был ты мне, а я тебе. Не для того ведь брат наш на коленях у Бога проповедь в смирении просил, чтоб в ноутбуке умный современник или в интернете что-нибудь открыл. Сей список можно долго и упорно все продолжать до самого конца. Я думаю, ты понял, что свободе положена великая цена. Пусть совесть говорит тебе отныне, и в сердце пусть звучит оно не зря. Быть может, в покаянии просто надо прийти тебе до Бога твоего. Слава Богу.
Шлях тернистий земній дорозі, бо важкий і не раз сумний, часто в смутку сльоза тривозі, церква шлях довершає свій. Ще недовго вона це знає, і прийде довгождана мить, час якого вона чекає, вийде радо Христа зустрічать. Ще недовго вона це знає, і прийде довгождана мить, час якого вона чекає, вийде радо Христа зустрічать. І почує віди прекрасна, хоч і шлях нелегкий був твій, ти як вранішня зірка ясна і велична в красі своїй. Вже страждати було не в силах, але все перенесла ти. Шлях важкий до кінця звершила, тож в оселі мої війди. Вже страждати було не в силах, але все перенесла ти. Шлях важкий до кінця звершила, тож в оселі мої війди. Ця хвилююча зустріч буде, уявить навіть важко нам. Білі, чорні і жовті люди зустрічатися будуть там. Авраам буде там стояти, Мойсей і пророки всі, що жили перед Богом свято, чистоті у новій красі. Авраам буде там стояти, Мойсей і пророки всі, що жили перед Богом свято, чистоті у новій красі. І апостоли всі Христові, що жили в той далекий час, шати вдягнуть нові святкові, зустрічатимуть радо нас. Пастир церкву свою зустріне, він так довго чекав її. Донька мамі впаде в обійми і забуде жалі усім. Пастир церкву свою зустріне, він так довго чекав її. Донька мамі впаде в обійми і забуде жалі усім. І полється хвала рікою, все це буде неначе в сні. Любий друже, а ми з тобою, ми там будемо так чи ні? І полється хвала рікою, все це буде неначе в сні. Любий друже, а ми з тобою, ми там будемо так чи ні? Текла, текла река, плыли куда-то облака,
пришел человек, была дорога нелегка, да нелегка. И человек мечтал о том, что он построит где-то дом и поселится счастье с ним в доме одном, в доме одном. И человек мечтал о том, что он построит где-то дом и поселится счастье с ним в доме одном. Часто бывало он вставал, но неизменно напевал песню любимую свою, ту, что пою, ту, что пою. Дом, как известно всем давно, это не стены и окно, даже не стулья за столом. Это не дом, это не дом. Дом, как известно всем давно, это не стены и окно, даже не стулья за столом. Это не дом. Дом — это там, куда готов ты возвращаться вновь и вновь. Яростным, добрым, нежным, злым, еле живым, еле живым. Дом — это там, где вас поймут, там, где надеются и ждут, там, где забудешь о плохом. Это твой дом, это твой дом. Дом — это там, где вас поймут, там, где надеются и ждут, там, где забудешь о плохом. Это твой дом. За облаками в вышине дом, чудный дом тебе и мне. Там приготовленный Христом, чтоб жить с Отцом, чтоб жить с Отцом. Но чтобы в вечном доме жить, надо в земных домах хранить мир и уют, тепло и свет. Божий завет, Божий завет. Но чтобы в вечном доме жить, надо в земных домах хранить мир и уют, тепло и свет. Божий завет. Слава нашому Богові. Бог дозволив нам, і ми є сьогодні разом. Ми так розуміємо, ми так увірували, і ми переконані в тому, що в нашому житті нічого не стається без волі Божої. І сьогодні Бог поблагословив нас, поблагословив вас, і ми можемо бути разом, разом славити нашого Бога, разом йому вклонятися. Як сьогодні вже нагадувалось, він зріднив нас кров'ю своєю. Я сьогодні постараюся коротко, але хотів би поговорити про те, що спонукує нас ходити в зібрання, що спонукує нас читати Боже Слово, що спонукує нас робити певні дії або добрі справи, що нас спонукує сьогодні і чи приносить воно користь для нас. Ми читаємо старий заповіт, коли Бог вибрав собі ізраїльський народ. І Бог дав їм певні закони, Бог дав їм певні постанови, і вони їх дотримували. Ми не можемо знати, що спонукувало їх, але моя особиста думка, більшість ізраїльтян робили ось ці закони, виконували, робили ці певні дії, тому що в їхньому серці був страх перед покаранням.
І сьогодні ми згадуємо в цей день, коли Ісуса Христа за законом Мойсея обрізали, дали йому ім'я Ісус. І, брати і сестри, ізраїльський народ робив цю справу, тому що Бог свого часу сказав, що той, хто не буде цього робити, той буде стятий, та душа буде стята з народу. Ізраїльський народ це виконував. І можемо почитати багато інших речей. Ізраїльський народ робив, можливо, навіть не задумуючись над тим, що воно дає для них. І сьогодні про нас, християн, що спонукує нас? Сестра розказувала вірш про ті часи попередні, які пройшли наші діди, які пройшли наші батьки. Коли були утиски, коли були гоніння, переживання, що спонукувало їх? Ходити в зібрання, що спонукувало їх читати Боже Слово, коли за це було покарання? Для нашої уваги я читаю одне місце Божого Слова. Євангелія від Івана, 21 розділ, з 15-го віршу. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». Я не буду зачитувати далі, але трошки вище, коли Ісус Христос був розп'ятий, коли Ісус Христос воскрес, і Його не знайшли в гробі. Проходить час, Ісус Христос з'являвся своїм учням. І приходить один момент, коли апостол Петро каже, що піду ловити рибу. Він не сам пішов, з ним пішли ще товариші. І коли настав ранок, Ісус Христос їх чекав на березі, і Слово Боже нам каже, коли вони поснідали, то Ісус Христос запитує Петра, каже: «Симоне, чи ти любиш мене більше, ніж інші?» Ми читаємо, що там були Яків і Іван, що там був Хома, Нафанаїл. Вони були там. Але Христос питає апостола Петра, каже: «Чи ти любиш мене? Чи ти не просто мене любиш, але чи ти любиш мене більше, ніж люблять вони?» І Петро каже, що: «Ти, Господи, знаєш, що я кохаю тебе». Брати і сестри, саме любов має спонукувати нас ходити в зібрання. Саме любов до Бога має спонукувати нас читати Його Слово, молитися до Нього або спілкуватися з Ним. Ми читаємо книгу «Об'явлення». Другий розділ, з першого віршу. До ангела церкви в Ефесі напиши: «Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся». Брати і сестри, Бог говорить до ангела цієї церкви і каже: «Я знаю твої діла. Я знаю, що ти працював для імення мого. Я знаю про твою терпеливість. Я знаю те, що ти не знемігся.
Я знаю те, що ти багато зробив. Ти випробував тих, хто називає себе апостолами, і знайшов, що вони не такі. Ти це все робив. Але я маю проти тебе. Брати, сестри, здавалося б, стільки праці вкладено, стільки зусиль приложено, щоб досягнути ось цього всього, і не просто досягнути, і каже, ти не знемігся. Ти і далі працюєш, ти і далі стараєшся, але ти залишив першу свою любов. І апостол Павло в посланні до коринтян, перше послання, 13 розділ. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Брати і сестри, можна ходити в зібрання, можна читати Боже Слово, можна молитися, можна мати дарування, які Бог дає. Але якщо не маємо любові, якщо це все робити нас не спонукує любов, то воно не приносить для нас ніякої користі. Я пам'ятаю свідчення одного брата, коли йому запропонували служіння. І він каже, що він довго молився, просив у Господа відповіді, чи погоджуватись йому, чи не погоджуватись. І він каже, що він не одну годину стояв на колінах. Він довго плакав перед Богом, просив відповіді. І в кінці, каже, Бог проговорив до його серця і каже, я полюбив тебе і віддав свого сина, а ти любиш мене. Брати і сестри, Бог каже, що він полюбив нас і віддав свого сина. Саме любов спонукувала Бога послати на землю сина, щоб прийшло спасіння для кожного з нас. А ми йому служимо. Але чи ми його любимо? Хай Бог кожного з нас благословить, щоб в нашому серці була любов до нашого Бога. А Ісус Христос каже, якщо любите мене, заповіді мої зберігайте. Йому слава. Амінь. Чи знаєте ви, чому світ веселився? Чи знаєте ви, що співає земля? Ісусе з тобою, від мені усе.
всі прославляймо дитину. Вже небо і земля в єдине злилось, бо благословимо святу ту годину, коли народився від Діви Христос, бо благословимо святу ту годину, коли народився від Діви Христос. Ми вам сповістили цю радість велику, нема вже печалі, Господь на землі, Він буде із нами від нині до віку. Усі ми Христові дорослі й малі, Він буде із нами від нині до віку. Усі ми Христові дорослі й малі. Что будет делать человек, когда, прожив без Бога век, пред райскими вратами станет и запретными их застанет? Наверное, будет он стучать и громко Господу кричать: «Открой, Господь, меня впусти! Ты должен место мне найти! Достойно жизнь я проводил, я не украл, я не убил, трудиться я не уставал, в поту свой хлеб я добывал, построил дом, сад посадил, семью создал, детей растил. Не забывал я и о нищих, одежду им давал и пищу. Я честно и открыто жил, а ты мне двери в рай закрыл. На суд твой правый я явился, скажи мне, в чем я провинился?» Как страшен Господа ответ: «Теперь тебе спасение? Нет. Я жизнь тебе для того дал, чтоб в жизни ты меня искал. Я так хотел, чтоб без меня не начинал бы ты ни дня. Ты жизнью хвалишься своей, заслуги в этом нет твоей, я рядом был всегда с тобою. По милости великой мною тебе дарована семья, и дом тебе построил я сад твой щедро поливал, я сыновей тебе давал, не упускал тебя из виду, не позволял тебя обидеть, от зла тебя ограждал и терпеливо долго ждал. Когда суетность отстраня, найдешь ты время для меня. Но ты меня не признавал. Ты свое время отдавал друзьям, работе и семье, кому угодно, но не мне. Ко мне с повинною прийти ты время не сумел найти. Мне мало твоих добрых дел, ты опоздал, ты не успел. Тобою время благодати упущено, креста печати на тебе нет. Вини себя, уйди, не знаю я тебя. Быть может, Бог несправедлив? О нет. Он добр и милостив, Он любит миловать, прощать, Он продолжает призывать уйти от жизни грешной, ложной, искать креста, пока возможно, творить добро, любить и верить, чтоб райские открылись двери. Аминь. И снова Різдво. Знов сяє ясна зірка, Христос родився, всюди спів лунає, у серці радість, щастя і утіха, все про Різдво Ісуса сповіщає. А я дивлюся у вечірнє небо, думками йду тепер до Вифлеєму. Христос родився,
там для мене й тебе. І так на серці радісно й приємно. Я ніби йду разом із пастухами, щоб поклонитися Христу Месії. А зірка все веде, так ясно сяє, говорячи всім людям про спасіння. А з неба лються ангельські співи. О, слава Богу, мир на всій землі! Сьогодні, бо народжений Месія, збулись пророчі всі слова святі. О, мій Ісусе, Ти заради мене залишив ті прекрасні небеса. Зійшов Ти на грішну нечистиву землю, щоб дарувати неземне життя. Ти народився, щоб життя я мала. Прийшов, щоб постраждати на хресті. Страждав за мене, щоб я не страждала. Прекрасне небо дарував мені. Веди мене, я прошу, люби, спаси, а я покірно йтиму за тобою. Моя ти ціль, моя ти зірка ясна, до вічного веди мене спокою. Так тихо скрізь, а зірка ясно сяє, дарує спокій і добро, і надію. Вона всіх до Ісуса закликає, веде на шлях правдивий до спасіння. Щоб подарунок принесу Ісусу, я знаю, що скарбів Він не бажає. Відкрию серце, віджену спокусу, і з ним упевнено піду я далі. О, друже, ти подумай в день різдвяний, куди йдеш ти, де твоє спасіння? Христос тебе так ніжно закликає, впусти його у серце неодмінно. Якщо твій шлях кривають темні хмари, нехай Спаситель путь твою освітить. Він все простить і більше не згадає, і з ним так добре буде жити в світі. Довір Христу проблеми, Він поможе. Радіти будеш і співати славу. Скажи в тиші, о мій ласкавий Боже, прости мої провини, я благаю. І щастя більшого ти не зазнаєш, коли з Ісусом йтимеш по стежині. Він сам тебе в темряві проводжає, бо Він твій Бог любові, щастя і миру. А зірка сяє тихо, загадково, Христос родився, всюди спів лунає. Нехай подяка, слава лине Богу, мелодія у серці не смовкає. Амінь. Я іду, простирая руки, і глотаю сльози порой. Каждый день я томлюсь в разлуке, в небесах Искупитель благой. Для меня ничего не надо, на земле, где злоба и кровь. Небольших городов ни блага, не найду на земле любовь. О, родное, синее небо, ты давно зовешь меня собою вдаль. Слезы горькие взор застилаю, я смахну и скрою печаль. О, родное, синее небо, ты давно зовешь меня собою вдаль. Слезы горькие взор застилают, я смахну и скрою печаль. Как хочу я попасть на небо, от земных скорбей улететь, чтобы встретить Христа Иисуса и хвалебную песню воспеть. Но всему свое время бывает, будет время, уйду от скорбей. А пока снова слезы глотая, буду петь для спасения людей. О, родное, синее небо, ты давно зовешь меня собою вдаль. Слезы горькие
взор застилають, я смахну іскрою печаль. О, родное, синее небо, ты давно зовешь меня собою вдаль. Слезы горькие взор застилают, я смахну іскрою печаль. Небо блакитне, мій поле чарує, так воно бабить красою мене. О, як за ним моє серце сумує, хочеться вмить залишити земне. Небо блакитне, мій поле чарує, так воно бавить красою мене. О, як за ним моє серце сумує, хочеться мить залишити земне. Місто величне, там золоті сяє, ангельські співи врочисто звучать. Горя і свістому в місті немає, всюди панує Христа благодать. Чиста блакитне осяжного неба, край, де спасенник чекає Ісус. Крилами віри лечу я до тебе, через тумани життєвих спокус. Чиста блакитне осяжного неба, край, де спасенник чекає Ісус. Крилами віри лечу я до тебе, через тумани життєвих спокус. Хочеться, очі Христу подивитись, поглядом щирим зустрітися з ним. Зустрічся буде, я вірю і знаю, скоро ти вдруге за нами прийдеш. Я з нетерпінням постійно чекаю день, коли в небо мене забереш. Зустрічся буде, я вірю і знаю, скоро ти вдруге за нами прийдеш. Я з нетерпінням постійно чекаю день, коли в небо мене забереш. Он був зовсім кроха, зовсім ще мал, красивий настільки, що мир пред ним пал. А глазки які, а ручки, а ножки, какой он хороший, но слабый немножко. Он только родился, совсем уж недавно на свет сей явился. Какой же он славный, а мама как рада, и папа счастлив. Луна торжествует, таков он красив. Но кто этот славный малыш? К нему, к малышу вдруг все стали бежать и головы низко пред ним преклонять. И пусть была ночь, и усталы мы были все люди, но искренно славу хотели воздать исповсюду. Вначале пришли пастухи, потом были люди, мудрец не один, и слышна была радость повсюду. Я тоже не знала, кто это дитя, но как же хотела бы быть там и я.
И мне рассказали, что крошечка — это спасение миру всему. Любовь неземная на землю спустилась, чтоб радость дарить, красоту. Нам Бог подарил единого Сына, чтоб служили мы Ему, и чтобы плыла вечно слава святому младенцу Христу. Он землю пробудит от крепкого сна, Он раны залечит нам навсегда, Он вечную жизнь нам всем предлагает, Он двери небесные нам открывает. Мой друг, Он и тебе желает дать спасение и свет и жизнь. Не уходи во тьму опять, а радостью Христа светись. Слава Богу! Это праздник света, день рождения большой любви. Это с неба отзвук привета, это праздник для каждой семьи. Рождество — это воля Бога, это новая в небе звезда, к жизни вечной прямая дорога, это хлеб и живая вода. Воля Бога, это новая в небе звезда, жизни вечной прямая дорога, это хлеб и живая вода. Рождество — это праздник мира, примирение людей с Творцом, пусть сердца открываются шире, этот праздничный день пред Христом. Рождество — это воля Бога, это новая в небе звезда, жизни вечной прямая дорога, это хлеб и живая вода. Рождество — это воля Бога, это новая в небе звезда, жизни вечной прямая дорога, это хлеб и живая вода. Скажемо слава Богові. Найперше я прочитаю Боже Слово. Я прочитаю два місця. Перше місце – це книга приповістей Соломонових, 17 розділ. Один віршик, 17. Правдивий друг любить за всякого часу. В недолі ж він робиться братом. І Євангелія від Івана, 15 розділ. І з 14 віршу такі слова. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую, я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями. Я об'явив вам усе те, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє. Дорогі брати і сестри, хочеться трошки поговорити про наших друзів. Ми живемо на цій землі, і ми маємо друзів. Ми їх вибираємо. І ми хочемо, щоб наші друзі були в чомусь подібні до нас. Тому як важливо для нас, християн, щоб ми мали друзів, які люблять Бога, які шанують Бога, які служать Богові. Це є добре. Часом є така приказка, скажи, хто твій друг, то скажу, хто ти є. І в окремих випадках це є так. Тому хай Бог, ще раз хочу сказати, хай Бог нас благословить, щоб ми мали хороших друзів. У свій час я служив з одним братом в армії. Я його не бачив біля трьох десятків років. Прийшлося бути в Сакраменто, в Каліфорнії, і ми мали там з ним зустріч. І ця зустріч була в його домі. І коли
Він попросив своїх дітей, щоб вони поспівали. Ну, поспівали, можна сказати, для мене. От, вони були всі в служіннях, його діти. І діти його були такі дружні, богобійні. І я тих його дітей запитав, ну, які ваші друзі, з ким ви дружите? От, і вони мені поділилися, ну, і розказали про своє життя. Вони розказали про своїх друзів. І каже, у нас такі друзі, які люблять Бога, які люблять поїхати на місіонерство, десь послужити, когось провідати. І я подумав, які вони ось ці молоді, от, брати, сестри, які вони щасливі, що вони мають богобійних, хороших друзів, які вони разом з ними, вони участвують в служінні живому Богові, і вони служать Богові, і вони уникають недобрих друзів. Вони розказували багато що. Вони розказували, от, яка є теперішня, буває молодь, але вони казали, ми дружимо з тими, які люблять Бога. Хай Бог благословить, ще раз скажу, щоб ми мали дуже добрих друзів. Я не буду зачитувати, але є в книзі пророка Даниїла, там є написано, от, коли цару Дарію приснився сон, і цей сон утік від нього. Він не пам'ятав, що йому снилося. І він покликав всіх мудреців на той час, які були в його царстві. От, ті, які займалися іменно цими толкователями, толкователі снів. Там було багато таких людей в його царстві. От, але серед них в царстві його був Даниїл. І він мав також, написано, він мав трьох друзів. І коли ось ці мудреці не могли роз'яснити цей сон, вони говорили царю, ти розкажи сон, от, а ми тобі роз'яснимо значення. Але цар хотів почути від них те, що йому приснилося, те, що втекло від нього той сон, він втік. І цар хотів його, ну, щоб почути, і він тоді згадав би цей сон. Але вони сказали, що на землі нема такої людини. Але в царстві Дарія була така людина. Або, можна сказати, були ті, які розуміли, хто може дати значення сну. І Даниїл пішов, написано, до своїх трьох друзів. І що вони стали? Вони стали молитися до Бога. Вони стали до Бога кликати, щоб Бог дав роз'яснення ось цього сну. Дійсно, людина не могла цього дати. Але вічний Бог, він міг це дати і відкрити. І тому цар сказав, от, я вибачаюсь, цар Навуходоносор, він сказав, що якщо не роз'ясните мені ось цей сон, то він мав всіх вигубити. І Даниїл, він переживав за це, і він розумів, що треба йти до Господа. І він спільно, своїми друзями, як добре, як в нас є ті друзі, коли, можливо, якісь бувають такі моменти в нашому житті, що треба підтримка. Треба, можливо, молитися, можливо, поститися, можливо, ще щось до Господа разом іти і нести. Як добре, що ось той чоловік, який був хворий, і четверо його друзів, вони несли його на тому ложі до Ісуса Христа. Він не міг, але він мав хороших друзів, і вони, ну, несли ось цього хворого до Ісуса. І так сталося, коли вони принесли свого товариша до того дому, але війти не могли. Багато людей. Можна було б сказати, вибач нас, ми все, що могли, зробили, ми тебе принесли, але не можемо війти, не можемо протиснутися, ти бачиш багато людей. Але ось ці друзі, вони не зупинилися. Не зупинилися, але вони хотіли досягти мети. Вони хотіли принести до Ісуса Христа, щоб Ісус побачив їхнього товариша хворого, щоб Ісус врачування своє дав для нього. І вони думали, як це зробити. І вони прийшли до згоди, що ось треба розібрати криші і місце, опустити його там, де знаходився Ісус. І Господь, він побачив їхню віру. Вони хотіли зробити для свого товариша, друга. Вони хотіли і зробили те, що могли. Хай Бог допоможе нам робити те, що ми можемо. Те, що ми можемо. І коли Ісус Христос, він ходив, проповідував Євангелію, одного разу для нього сказали, що той, кого ти любиш, він є хворий. Щоб він прийшов, якби сестри послали посланців, щоб він прийшов і допоміг, уздоровив Лазара.
Да, дійсно, там не тільки Ісус туди заходив до того дому, але учні. Учні були друзями, їх вибрав Ісус. Вони перебували з Ісусом, і не один раз вони були в тому домі, але Ісус, коли почув цю новину, не пішов туди зразу. Але потім Він каже, що Лазар, друг наш, Він каже, заснув. І я йду його розбудити. Ісус ніколи не запізнюється. Ісус ніколи не запізнюється, хоча ось ці жінки, сестри, от Лазара, вони говорили, якби був ти тут, то не помер би наш брат, якби був ти тут. Але Ісус Христос, Він знав, що робить, Він знав, що робив, і Він ніколи не запізнюється. У Нього все є вчасно, хоча казали вже 4 дні у гробі, але Він сказав слово, і ось той, що був померший, він вийшов із того гробу. Ісус Христос, там навіть написано, що Він заплакав. Він подивився, скільки було тих, які прийшли потішати цих сестер. Вони чули, вони були, вони разом переживали, скорбіли, от, разом з цими сестрами. І навіть Ісус Христос заплакав. І люди говорили, подивіться, каже, як Він любив Його, як Він любив Його, що сам Син Божий, Ісус Христос, Він заплакав, подивившись на тих людей. Так, такий Господь Ісус Христос, Він є нашим Богом сьогодні, ми служимо Йому. І я читав друге місце, де Він говорить до своїх учнів, от, що не ви мене вибрали, але я вас вибрав. Я вас вибрав і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід. Дорогі брати і сестри, я хочу сказати, що всіх нас вибрав Ісус Христос, щоб ми стали Його учнями, щоб ми стали Його дітьми, і, можна сказати, і друзями. І Слово Боже каже, от, що я вас назвав друзями, тому що я вам об'явив геть усе те, що почув від мого Отця. У Ісуса Христа не було якихось таємниць, але Він сказав, я об'явив усе те, що почув від мого Отця. Ісус Христос, Він вибрав для себе друзів, учнів, які би перебували з Ним, які би були і чули, і бачили те, що Він робить, те, що Він чинить, те, що Він говорить, щоб потім, в дальнішому, вони це робили, несли людям про спасіння цю вістку. І ось ця вістка досягла і теперішнього часу, з покоління в покоління. Бог знаходив тих людей, через яких говорилося оце слово. Були моменти, були трудності, утиски, гоніння, тюрми. Смерть була за ім'я Ісуса Христа, за те, що вибрали Його, за те, що вибрали як свого Спасителя. Але люди, брати наші і сестри, попередники, не дивилися на це, тому що вони вірили в живого Бога, вони вірили в те, що навіть життя закінчиться земне, але в вічності вони будуть з Господом. Так, настільки полюбили свого Господа. І Боже Слово нам каже, що Ісус Христос нас полюбив, що Він прийшов на цю землю пострадати, померти, віддати себе на муки, на страждання, через те, що Він полюбив нас. Ми були далекі, але Він нас зробив рідними і близькими. Він нас полюбив, коли ми ще не знали Його, але Він вже знав нас і вже нас полюбив, і все зробив для нашого спасіння. Наскільки Він любить нас, от, і Він продовжує вибирати, Він продовжує кликати і спасати. Такого маємо Господа. І дуже це важливо в нашому житті, що ми йшли за таким Господом. І хай Бог допоможе, щоб ми мали також хороших друзів, які люблять Бога, які люблять молитися, які люблять читати, які люблять бути на ниві Божій. От, не треба 2 рази говорити, але 1 раз. От, тому хай Бог допоможе. Слово Боже навчає нас, що худиє сообщества, вони розвращають добрі нрави. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми проявляли в цьому пильність і мудрість. Хай Бог благословить все наше життя. Ми йдемо до цілі, ми йдемо до мети, і ми побачимо того, хто вибрав нас, хто полюбив нас, хто спас нас від вічної загибелі. Я пам'ятаю, був час в нашій сім'ї, коли захворіла жінка, я покликав друзів, служителів, щоб разом молитися, щоб Бог оздоровлення дав. І ми мали тоді молитву з оливопомазанням. І Господь явив велику милість. От,
після цієї молитви. Але я хочу зазначити, що тоді ми сиділи і бесідували, спілкувалися. І я говорю, що мене ось тут на руці, на цій руці, в мене тут у вені така гулька. І вона вже багато дуже років. І з кожним роком вона все більше дає про себе знати, і причиняє мені таке неудобство, і біль причиняє. І я кажу, що я хочу йти до наших хірургів, щоб вони подивилися, і якщо це можливо, із цієї вени удалили ту гульку. А один з моїх друзів, він каже: «Та слухай, та чого йти, каже, до хірурга? Та давай, ми ж тут є разом, давай ми теж за тебе помолимося, помажемо ливою в ім'я Господнє, і Господь сильний уздоровити». Я якби, щось мене було більш серце нахилене іти до лікарів. Я про це не думав, але я дякую Богові, що тоді я згодився. Добре, кажу, браття, давайте, помоліться і за мене. Хай Бог забере із цієї вени ту гулю. І коли ми помолилися, пройшло деякий ще так час, постепенно, і її не стало. Вже після того пройшло приблизно 6 років, її не стало. А вона до того була багато років. І я казав, з кожним роком все більше докучала. Добре мати хороших друзів, які готові разом помолитися, поплакати і нести до Господа. І тому Даниїл, він мав хороших друзів, і вони молилися за цю проблему, яка сталася в тому царстві Навуходоносора, і Господь, він почув їхню молитву, і Даниїл пішов до царя і розказав той сон і значення його, тому що Богу все є можливо. Ми служимо такому Богові, коли він сказав, що він приготував царство, що він там нас чекає, він сказав ці слова, і вони є правдиві. Ми йдемо до цілі, і ми побачимо його, такого, як він є, і ми будемо разом з ним. Буде початок, не буде кінця, тому стоїть служити такому Богові. Ми згадуємо ці дні, коли Син Божий прийшов на землю в тілі, коли він був серед людей і навчав їх, і зціляв, коли він говорив їм, що покайтеся і віруйте в Євангелію. Ось ця проповідь лунає до цього часу. Для язичницького народу двері спасіння ще відкриті. Тому хай Бог благословить всіх нас. І ми будемо благословляти ім'я нашого Господа, тому що Він нас покликав, щоб ми були в Його царстві. Він приготовив місце, Він все зробив для нас. Служимо живому Богові. І хай Бог благословить, щоб також мали і хороших християн, друзів в нашому житті, в служінні. Це також необхідно. Підтримувати один одного, підбадьорувати і з Божою допомогою йти вперед. Подякуємо і прославимо живого нашого Господа. Амінь.